Привіт усім, я Юрій Петрушевський, а це програма «Хіт-парад зашкварів Русні». Місце, де ми разом з вами дивимось на Росію без прикрас і пропаганди. Лише все наймерзенніше, що я встиг назбирати за тиждень. Але для того, щоб вам було цікаво дивитись, з кожною хвилиною зашквари тільки зростатимуть. Все відбуватиметься в форматі хіт-параду на 20 місць. Поступово ми прийдемо до найкращого, що могло стати – страждань, кацапні, на які всі ми чекали. Але перш ніж почати, я буду вам жалітися. Минулий хіт-парад потрапив в тіньовий бан Ютубу, і ви його майже не подивились. Справа в тому, що, на думку Ютубу, я показую забагато мертвої русні, ну або тішуся їхнім смертям, а це заборонено. Тож, щоб збільшити шанси на те, аби в цей раз нас не забанили, ставте прямо зараз вподобайку, пишіть коментар, а краще два, підписуйтесь на YouTube прямого і надсилайте посилання своїм друзям. Бо чим більше лайків і коментарів, тим вище YouTube підіймає це відео в рекомендаціях. Ви таким чином демонструєте підтримку нашої роботи. Все, не буду більше вмовляти вас, а просто перейду до шкварення русні. Відкриває хіт-парад зашкварів русні каламбуричне звернення від ватників з Росії та Білорусі, які приїхали в окупований Севастополь. Росія, Білорусь – один народ. Але важлива деталь – один безногий народ. Приветствую, дорогі друзі! Сейчас я нахожусь в Севастополі з моїм білоруським другом. Ми – один народ. Дуже рад бути сьогодні тут, в прекрасному місті Севастополі. Я не впервые, а вот за сколько лет у нас сама Белоруссия, Севастополь, мы один народ. Мы один народ. Так было и так будет всегда. 19 місце. Давно цього парубка не було в нашому хіт-параді. Білоруський Соловйов на мінімалках, улюблений журналіст агрофюрера Лукашенка Азарьонок. Цього разу цей тіпочок почав натякати на картопляний фістінг. Но они тоже не подозревали, что он есть железный кулак Лукашенко. Он раздробит любого, кто посмеет покуситься на Беларусь, на наше государство, внутри или вовне. Он пробьет любую стену, он размажет любого, кто решит, что здесь можно панувати. Каждый предатель, каждый враг, каждый либеральный изменник, каждый креакл, каждый планктон, каждое чудовище, которое запустит свои щупальца на нашу святую землю, они все узнают, что такое железный кулак Лукашенко. В Росії люди, які називають себе журналістами, теж демонструють свій патріотизм оригінальним способом. В Самарі журналістка вирішила спалити власний закордонний паспорт. Я знаю закон, і надругатися над государственними символами не можу, тому я акуратно відрежу першу страницю і сохраню її на пам'ять. Всі ці спалювання паспортів чи знищення закордонної техніки. От щоб що? От що це змінює? От самокастрація – це вихід, аби потенційні діти не бачили ні світу, ні цих сраних гаджетів. Так, а зараз буде дещо дивне. Російський бренд одягу представив нову колекцію, яку назвав «За Донбас». Ви зараз її побачите, але я підставив музичку, щоб ви краще зрозуміли наступне моє питання. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Скажіть, якщо це нормально і скрепно, то може Майкл Джексон дійсно грався голий із дітьми?
Чим далі по хіт-параду, тим більше крінжа. Поки вони роблять це зі своїми дітьми, в ефірі російських пропагандистських каналів депутати Держдуми погрожують німецьким журналістам смертю. Я хочу цьому нацику, а мені наплівать, сказати. Ми всі прийдемо і всіх вас уб'ємо. Пускай думає. Олексій Олександрович, да? Это журналісти. А мені наплівать. Пропагандисти. А мені наплівать. Так не надо. А мне наплевать. Не надо никого убивать. Я туда поеду, если я его там увижу. Так... Не надо никого убивать. Вы угрожаете людям прямо сейчас в нашей программе. Так, и что? Волаю та читаю вам з російського Інтерфаксу. Терміни придатності вакцини «Супутник ВІ» для профілактики нової коронавірусної інфекції були продовжені і складають від 6 місяців до 1 року, повідомила прес-служба російського Міністерства охорони здоров'я. Вони пишуть, відомості про більш короткий термін придатності, вказаний на упаковці препарату, не є ознакою того, що препарат є просроченим. Дійсно, навіщо виробляти нові вакцини, якщо можна просто продовжити терміни придатності старин? Все одно ніхто в цивілізованому світі їх не визнає. Що точно, дійсно не просрочений на колоді. А тепер крінж крінжа наздоганяє. Пам'ятаєте пісню «Лондон, Париж», яку співав російський співак грузинського походження Іраклі? «Лондон, Париж». Тепер він змінив текст і пісня звучить як «Волга, Іртиш». Слухайте. Я пропоную перейменувати пісню «Лондон, Париж». Волга Иртыш. Вы со мной? Небольшая репетиция. Волга! Але скоро Іраклі може співати про Волгу Чикаго, бо в американському місті з'явився клуб прихильників Сталіна. Я не жартую, вони підтримують сепарів з Донбасу і війну Росії проти України. Дивіться. Шановна українська діаспора в Сполучених Штатах, я думаю, ви знаєте, що треба робити. Якщо вам здається, що російська чи білоруська пропаганда – це те, що в пеклі собі на хліб намазує Геббельс, то ні. Ви ще не бачили північнокорейської, тож до вашої уваги сюжет пхеньянського телебачення. Сьогодні ми підготували для вас спеціальний репортаж про жахаючі Сполучені Штати Америки. На цьому відео ви можете побачити, як виглядають околиці американських міст. Американці живуть просто посеред величезних куб сміття. І дозволити собі жити в такому бруді може далеко не кожен. На цих кадрах жахливі, брудні умови, у яких американські громадяни вимушені проживати. Усі вони голодують. Тож щедре керівництво нашої Північної Кореї забезпечує цих бідних містян великими, смачними та корисними порціями їжі. Так, це не прикол. Далі гірше. Це розпатлений чоловік – американський лідер Барак Обама. Він не зробив абсолютно нічого, щоб вирішити проблему із постачанням їжі. Звісно ж, його навіть не можна порівнювати із нашим харизматичним та видатним лідером Кім Чен Ином. Цілий рік у Америці гірко і холодно. Наприклад, у Флориді і Техасі люди замерзають насмерть. Зараз ви бачите американських військових, безжальних, натренованих та жорстоких. А наші чудові війська натреновані набагато краще і складаються із турботливих солдат, які готові віддати своє життя за наших чудових людей. Уявіть лише, що будеш жителями Північної Кореї, коли режим все ж впаде і вони дізнаються правду про світ. Що відбувається з людьми в КНДР, ви можете зрозуміти, подивившись на опитування громадян на вулицях Москви. Хто такі бандерівці? Я не знаю, хто це і що це взагалі. Хто такі бандерівці? Слухай, тут я не скажу, тут слово слышав, точного определення не дам. А хто такий Бандера? Теж не знаю. Окей, хто такі бандерівці? Теж не знаю. Ти не слышав слово? Ні. Перший раз слухаєш? Да. Хто такі бандерівці? Українці. Чому їх так називають? Підтримують движення бандерівців. Хто такі бандерівці? Українці. А почему их так называют?
потому что они поддерживают движение бандеровцев. А кто такие бандеровцы? Во время войны я слышал, что они помогали там, ну, немцев, это из истории, если. Бендер, Остап Бендер или кто там был какой-то тип. А чем прославился Остап Бендер? Ну, что-то вроде он людей пытал или сжигал, или еще что-то делал. Помогал нацистам. А что такое нацизм та фашизм? Что такое нацизм? Действия против своего государства, какие-то незаконные действия. То есть нацизм — это предательство своего государства? Ну, да. А национализм — это что? Национализм — это поддержка своего государства. То есть нацизм, когда ты предаешь государство, национализм, когда ты его поддерживаешь? Наверное. Что такое нацизм? Когда людей пытают, убивают. Нарцизм. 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 То есть в целом жестокое отношение с людьми можно назвать нарциссизмом? Да. Так. Перша десятка і зашквари стають все масштабніше. На 10-му місці в нас оскароносний Нікіта Міхалков та його програма «Бісогон». Тепер пропагандист відпрацьовує наратив, що мотивує зеків їхати помирати на Донбас. За останнє преступлення він отримав 5 років. Весною 2022 року він подав прошення з просьбою відправити його на фронт, на Донбас. Это прошение было удовлетворено, и он оказался на передовой. В результате этого товарищ получил ранение, ему перебило ноги. Во время перезарядки заметил то, что к нему подходят 3 националиста. Вот. И в этот момент послышался взрыв, то есть он подорвал себя. Уявіть лише, як наші збройні сили навалюють кацапам, що тепер їм доводиться під трагічну музику вмовляти рецидивістів їхати вбивати нас отут. Він знав, за що можна вмирати. Він чувствував свою необхідність там. Він хотів іскупити свою прошлую життя. Тем, чтобы оказаться там. И государство ответило ему благодарностью за его подвиг. Посмертно он был помилован и, кроме того, был приравнен к участникам боевых действий. Штрафбаты. Так, це саме вони в 2022-му. Друга армія світу, казали вони. А тепер історія про росіян за кордоном. На 9-му місці особа, яка в Австрії почула, що дві дівчинки говорять на вулиці українською, і почалося. Дівчинки, слава Росії! Росія побідить! Росія побідить! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! На вашу Україну! Відео це швидко завірусилося, і ці кончені сервіс оренди житла заблокував на аккаунт. Короче, я ж вся покраснела від шока. Короче, тільки що мені прийшло повідомлення на почту від приложення, що мій резерв відклонен. Деньги будуть возвращені в течение 3 днів. Зараз я спробую ще раз забронювати. Якщо не вийде, я не знаю, я буду жалуватися. Як гадаєте, вийшло в неї? Чо, довольна на? Ви не спаганили весь отпуск. Путін нас називає нацистами, його пропагандисти фашистами. Але на цю війну воно вигрібає людей з народностей зовсім не російських. Чечени, буряти, їх реально повно на сході та півдні України. Тепер дійшла черга й до узбеків, яких теж вмовляють їхати помирати. Ми живемо, працюємо в Росії. Ми не тільки повинні, ми обов'язані оправдати той хліб, який ми кушаємо. Предлагаю сформувати добровольчий батальйон и назвать его великим именем Амир Тимур, и поддержать специальную военную операцию России по демократизации и идентификации Украины. Алло, Amnesty International, це вже расизм чи ні? Чому ви мовчите? Ситуація з мобілізацією на окупованих територіях Донбасу настільки кричуща, що чоловіків реально вже майже не залишилось.
Мобілізаційні буси їздять по дворах спальних районів і ловлять всіх, хто виходить на вулицю. Чоловік, якого зараз ви побачите, встиг вчасно сховатись в під'їзд. Жінкам доводиться воювати зі своїми ж захисниками, уявляєте? У нас діти, сім'ї! А людей тим часом просто вантажать як худобу. В результаті безпечніше просто не виходити з дому. А що ви думали, що будете під Росією, вас там не турбуватимуть? Тим часом в Новій Каховці росіяни розміщують гради в житлових масивах. З'явилось відео, як вони ведуть вогонь з-під кав'ярні. Вчергове звертаюсь до Amnesty International. Що ви там, норм? Росіяни прискорюють підготовку до референдумів на захоплених територіях. В Запорізькій області, яка окупована на 60%, голосування будуть проводити на дому. Тобто в умовному Мелітополі додому до українців приходитимуть люди з автоматами і ставитимуть питання – а ви за чи проти? Проте і колаборантів там вистачає. О началі і підготовці проведення референдуму по воссоединению Запорізької області з Російською Федерацією. Те, щоб референдуми бути. Обернитесь назад, посмотрите. Обернитесь назад, посмотрите, пожалуйста. Единогласно. Схожа історія на Херсонщині та Луганщині, де підготовка йде повним ходом. А на Донеччині тривають запеклі бої, тому плани окупантів постійно змінюються. Про все це детально я написав в моєму телеграм-каналі, який має назву Петрушевський. Просто пишіть моє прізвище в пошуку телеграму і підписуйтесь. До речі, там є і про Запорізьку атомну електростанцію, репортажі з передової, все, що не потрапляє в ефір загальнонаціонального цензурного марафону. За місяць на канал підписались більше 11,5 тисяч читачів. Дякую вам, обіцяю, що буде цікаво і надалі. Ще до повномасштабного вторгнення я повторював, що колаборанти гірші за окупантів. А тепер, коли дивишся на гауляйтера з Херсонщини з Пірмаусова, то все стає зрозумілим. Це не класика, це життя. Ми з вами, як не странно, проміжуток. Или проміжність, якщо угодно. Да? Я, може бути, не для камер, але, як говорив один класик в своїй пісні, в шансоні, опа, опа, з чим-то срослася опа. Этого, говорит, не может быть. Промежуток должен быть. Людина, точніше, особа, зовсім кончена. Ось, наприклад, в ефірі російського каналу він каже, що удар хаймарсами – це просто камінець. Але в цей момент камера показує результати обстрілу. Розклад всієї, скажімо так, контрнаступательної акції укранацистів заканчивается, знаете, вот бросили какой-то камешек по мосту и делаем из этого целую историю. Ну, честно сказать, для меня это просто смешные очередные факты, которые на самом деле, опять же, мы не подтверждаем. Одно единственное отверстие, все, одна ракетка долетела. ЗСУ идут за тобою, покидьок. Все ближче и ближче. Бронза хіт-параду зашкварів Русні. Тут у нас елітні російські спецпризначенці. Ви знаєте, що вони там створили спеціальний підрозділ по боротьбі з хаймарсами? Це дивно, але поки що хаймарси перемагають. Наші герої погибли в бою з укрофашистами. Этот спецотряд погиб в Стаханові, охотясь на хімарси. Більше 100 мальчишек віддали свої життя в боротьбі з нацистами. Хтось умер одразу. А кто-то в больнице и в муках. Спасибо вам большое и вечная вам память. На другому місці в нас жителька Лисичанська, колишня українська вчителька. Вона в гарному настрої йшла зруйнованим містом і натрапила на російських пропагандистів.
настроение позитивное, конечно. Почему? Потому что пришли сюда русские, мы ждали очень. Поэтому настроение только позитивное. Как сейчас ситуация в городе? Ситуация в городе спокойна. Мы не боимся взрыва, мы не боимся стрельбы. Конечно, нет света, нет газа, нет воды, но это не самое главное. Насправді, найстрашніше те, що вона всі ці роки реально працювала з дітьми. І таких, як вона, багато. Чому вони просто не поїдуть в Росію, де відсутність води, газу, світла – це нормальна історія? Навіщо лишатись в цивілізованій і такій ненависній Україні? Ну і перше місце. Думаю, ви здогадалися, що тут буде. Благодатний вогонь в українському Криму. Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это что, какой-то трэш. Мам, да домик ничего нам не сделает, твой деревянный домик. Це щось неймовірне. Дивитись, як русня починає тікати з нашого Криму, бо нарешті ЗСУ може до нього дотягнутися. Ой, мама! Шикидим, шикидим! Мама! Шикидим, шикидим! Ой, мама! Шикидим, шикидим! Російська пропаганда одразу ж заявила, що це було просто займання, і через них сталися вибухи. На місце приїхав чорт Аксьонов і почав розповідати, що все гуд, а на фоні все горить, люди бігають, суєтяться. Нравиться, як воно горить, як люди суєтяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза ж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Кілька днів поспіль на виїздах з півострова величезні затори. Ось відось в день прильотів в Євпаторії. Сезону нет, а пробка все равно є на виїзд із Євпаторії. А ось пройшла доба, а затори на виїзд все одно лишились. Плачуть. Як же ми довго на це чекали. Я не хочу уїжджати з Криму і залишити. Як тут класно. Привикла, да? Я привикла. Тут як в своєму домі жили. Настільки все душевно. По-домашньому. Подивившись на те, що лишилось в 5-кілометровому радіусі від вибухів, розумієш, реально просто сталася пожежа. Все, як каже російська пропаганда. Давай, надо сваливать отсюда. Тихо. И потом, что надо, да, надо ехать. Нет, это что, какой-то трэш. Мам. Хочется запитати. Ну что, допомогли вам ваши москалики? Так вот, спишь себе в квартире, спишь. Тут ебаный взрыв. Окна на вылет. Фух. Зеленський в своєму зверненні в той день натякнув, що це тільки початок. Ви думаєте, що весь мир должен підчинятися вам, тільки тому, що у вас є атомна бомба? На самом деле ви слабі. Ви боїтесь даже собственної сили. Через несколько лет у нас теж буде атомна бомба. Тогда мир изменится. Шановне глядацтво, аби це свято тривало, ми всі маємо прямо в цю секунду перевести хоча б трошки грошей на ЗСУ. Волонтери кажуть, що кількість пожертв падає, а потреби зростають. Ви ж бачите, що наші котики роблять бавовну все частіше і краще, тож давайте підтримаємо їх. 5, 10, 100, 500 гривень. Для деяких це копійки, для деяких великі гроші, але вас зазвичай дивиться хіт-парад сотні тисяч. Тому давайте разом ми задонатимо на чергову порцію смаженої кацапні. Слава Збройним силам України, медикам, рятувальникам, волонтерам і всім, хто платить податки і допомагає армії.
глядацтво. Я вчергове нагадую, що треба поставити вподобайку цьому відео і знайти мене в Телеграмі, написавши в пошуку Петрушевський. Для вас це дрібниці, для нас стимул працювати. І ніколи, чуєте, ніколи не вимикайте прямий канал. Побачимо за тиждень. Па-па!